Вечір. Бажаю здоров'я всім присутнім. Одним з головних напрямків роботи департаменту є реалізація державної інформаційної політики в області. Саме поширення інформаційних повідомлень керівництва держави, інформування про урядові програми, ініціативи президента, проведення інформаційних кампаній з різних напрямків державної політики, поширення друкованої соціальної реклами, створення поширення власних інформаційних повідомлень про діяльність органів влади області, виготовлення інформаційних фото- і відеоматеріалів за темами реалізації в області державної політики, а також взаємодія з регіональними медіа. Від початку російської агресії повноштабної війни проти України Росія здійснює не тільки свою агресію на полі бою, але і в інформаційній сфері, і не тільки всередині нашої держави, а й по всьому світу. Дезінформація, фейки та відверта брехня є основними інструментами Кремля для виправдання і підтримки війни в Україні. Робота департаменту максимально спрямована на протидію такій агресії. З метою зміцнення авторитету України, підвищення рівня довіри з боку міжнародної спільноти та підвищення рівня підтримки протидії усім проявам агресії. Для забезпечення інформування населення про діяльність органів виконавчої влади, суспільно-політичний, культурний, економічний розвиток регіону, департамент використовує традиційні аудіовізуальні друковані медіа, онлайн-медіа, зовнішню соціальну рекламу. Крім того, забезпечує щоденне інформування власних інформаційних офіційних ресурсів обласної військової адміністрації, департаменту інформаційної діяльності. Найчастіше висвітлюється питання соціально-економічного розвитку регіону, підтримка внутрішньо переміщених осіб, соціальний захист, медична сфера, культура, підтримка Збройних сил України. Через власні інформаційні ресурси відбувається своєчасне інформування представників медіа про заплановані заходи та події. В області присутні загальнодержавні, регіональні та місцеві.